Всі часи, коли наша країна зазнавала випробувань, наш парламент знаходив собі розуміння цим загрозам, викликам і завжди діяв так, аби врятувати ситуацію і виправити її на краще. Так само було за 4 роки, коли ми працювали в цьому парламенті. Позиція Народного фронту є чіткою, зрозумілою, послідовною. Ми прийшли в парламент працювати. Прийшли в 2014 році, коли ми зазнали найжорстокішої кризи і викликів на всій нашій державі, всій нашому майбутньому. І жодні амбіції, жодні непорозуміння не можуть стояти перед нами або поміж нами. Ми всі маємо пам'ятати ту присягу, яку тут давали, і яку мету ми мали перед собою в 2014 році. Робити країну сильнішою, приймати рішення, які будуть нас всіх об'єднувати, посилювати. А саме головне – давати відсіч самому страшному ворогу, якому ми зараз протистоїмо – Російській Федерації. І провал нашої роботи тут буде свідчити, що ми програли цю битву. Тому ми налаштовані на консолідовану роботу, ми маємо працювати, приймати рішення і рухатись вперед. Так, як ми сьогодні працювали цілий день.